Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас на огляді ось така невеличка посилочка з AliExpress, яка приїхала новою поштою. Тому, друзі, не забудьте спочатку підтримати відео лайком, підписатись і залишити коментар внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ось така приїхала посилочка вартістю в 1,7 долара. Їхала вона приблизно десь 3 тижні. І зараз ми з вами відкриємо і подивимось, що там всередині до нас приїхало. Так, і перший на огляді ось Sun Mini. Це сонячна. Не сонячна лампа, а лампа, дивіться, для сушіння, чи як це називається, для просушування нігтів, манікюра, гель-лаку. Ось така вона невеличка, виглядіть майже як ладоня. Знизу ось таких 6 тут є світлодіодних лампочок. Ось такі тут є ніжечки, раз і друга. На защіпочках, і ось таким чином вона стоїть. Коли ви намастили нігті гель-лаком, ставите, і вона під ним просушиться. Так, ось такий чехольчик, що там у нас ще є. Такий кабель йде, це кабель живлення, microUSB на USB-A. Ну і невеличка отут іде інструкція, мануал. З технічними характеристиками, габаритами, потужність 6 Вт, ну і з іншої сторони все те саме. Так, ну що, давайте зараз її, напевно, підключимо і перевіримо. Так, і ось гніздо. Кнопочка. Увімкнення, і ось таким чином таке ультрафіолетове світло, дивіться. О, воно теплом видає, реально тепло. Прям відчувається, йде тепло таке. Прям тепле-тепле світло, прям, знаєте, аж в руку тепло стає. Ну, в принципі, побачили, так? О, прям рука аж гаряча рука стала. Ну, в принципі, працює. Що ми і хотіли перевірити. Тому ось такий товарчик за 2 долара. Посилочки залишу внизу під відео на продавців. Можна поставити лайк. Ну що ж, наступний товарчик. Це у нас ось в такому одноразовому пакеті прийшло. Це типу триммер для брів. Давайте зараз покажу інструкцію. Ось так от. Ставиться одна батареєчка. Скоріше всього, можливо, 2А. А ні, 3А. Міні-пальчик. Так, і ось таким чином бриються брови. Потім знімається насадочка, зачищається і ось таким чином. Так, купачок. Ось сама насадочка, сама робоча частина. Ось така йде насадочка. Так, а як воно тут все це діло знімається? Ага, це кнопка, дивіться. Чик. Чик. Так, а як його зняти звідси? Чик-чик-чик. Так, зараз ми перевіримо. Так, ну і знімається от просто так. Берете і тягнете вниз. Тут є такі защіпочки ось. І йде ось така міні-батарейка. Зараз знайдемо, вставимо і перевіримо.
Так, ну що, ось знайшли таку маленьку батарейку. В принципі, зачиняємо. Так. І включаємо. Ось так от бриє. Ну і, в принципі, як ви бачите, результат є. Ну, я показав на великих волоссях, а я думаю, на маленькому волосі буде результат кращий. Дуже глянцева ця поверхня слизька. Ось такий тут іде ніж. Так він по кругу ходить. Воно ще змащене маслом. Можливо, десь підсівша батареєчка, але як ви бачите. Ну, збриває. Збриває. В принципі, ось такий товарчик непоганий. За $2. Так, ну і третій товарчик, це більше нічого немає. Ось такі класні ножиці для кухні. Так, пакетові. Дивіться, навіть такі защібочкою є круті ножиці. Дивіться, от. Універсальний. Бачите, зубці, це відкривати пляшки можна. Або якусь кістку, наприклад, переломити, переколоти. Да, дивіться, вона гострий дуже. І плюс ось так от мають можливість якусь кістку від курки, наприклад, перебити спокійно. Ножиці доволі гострі. Навіть от тут мають, дивіться, яку форму. Дивіться, одна поверхня рівна йде, а інша йде ось така заокруглена. І з однієї сторони, як ви бачите, з надсічкою. Ось тут також є для відкривання якихось консерв, можливо, від пляшок. Ну і вони, я вам скажу, доволі гострі. Зараз візьмемо якийсь папірець і спробуємо порізати. Ось такий папірець А4, складаємо його вдвоє, втроє, вчетверо, вп'ятеро, вшестеро і, напевно, ох, в 7 раз. Дивіться, такий брусочок вийшов. А ну, поріже чи ні? Ох, не, навірно, задуже. Давайте ще попередню версію. Мінус один в 6 раз. В 6 раз перерізав. В принципі. Ну, а кінчик не дуже. Ну, звичайно, ви ж бачите і товщину. Ну, давайте ось так от. Вдвоє візьмемо так. Ось. Вдвоє. Чиріжуть кінчики. Ну, вдвоє без проблем. Звичайно, ми зробили для них вже супер. Випробування. Так, вдвоє і вчетверо. Давайте вчетверо спробуємо порізати. Ну, четверо також без проблем. В принципі, непогані ножниці, друзі, я вам скажу, гострі. Вони відчуваються, що тут гострі. Просто я для них задав занадто сильний випробуваний такий от експеримент, аж в 7 раз. Ну що, друзі, ось такий сьогодні був крутий випуск.
Ну і на огляді у нас сьогодні були ось такі ножнички, ось такий невеличкий тріммер для брів і ось така ультрафіолетова лампа для сушіння ногтів, особливо гель-лак. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, не забувайте підтримати відео лайком, підписатись і залишити коментар під відео. Силочки на продавців залишу внизу. Всім бажаю приємного вечора, до нових зустрічей, пока!